Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведні, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі наші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелії від Луки. Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Перепис цей перший відбувся, коли Сирією правив Киріній. Ішли всі записатися, і кожний у своє місто. Пішов також і Йосип з Галілеї, з міста Назарету, в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм. Бо він походив з дому і роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. І от коли вони були там, настав їй час родити, і вона породила свого сина єдинородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Були ж в тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній їм з'явився, і слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Ангел же сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, він же Христос Господь. Ось вам знак. Ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах». І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога і промовляла: «Слава вовишніх Богу, і на землі мир його вподобання». І коли ангели знялися від них на небо, пастухи один до одного заговорили: «Ходім лишень до Вифлеєму та подивімося на ту подію, що Господь об'явив нам». І пішли вони притьмом і знайшли Марію, Йосифа і дитятко, що лежало в яслах. Побачивши його, вони розповіли їм, що було сказано про це хлоп'ятко. І всі, хто чув їх, дивувалися тому, що пастухи їм оповідали. Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи в своєму серці. А пастухи повернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули і бачили, так, як їм було сказано. Стоїмо вже на порозі свята Христового Різдва. Цього року ще раз зупинимося перед яслами і разом з пастухами будемо вдивлятися в того, хто для нас народився у Вифлеємі Юдейському, в того, хто задля нас зволив поставити себе в яслах, того, хто, бувши Господом усього творіння, стає для нас людиною. Сьогоднішній євангельський уривок, який супроводжує літургію нинішнього дня, запрошує нас уже разом з пастухами вслухатися у слова ангела, який запрошує йти, тобто пуститися в дорогу. Ми також цих 40 днів Різдвяного посту пустилися в дорогу. Ми йшли до нашого, також до Вифлеєму, щоб побачити і зустріти Господа. І цей час іти за Господом є так важливий. Є важливий для того, щоб запитати, що нового, або як по-новому будемо переживати цей різдвяний час, як по-новому зустрінемо Господа. І цікаво, що в сьогоднішній Євангелії, власне, в цих подіях Різдва Христового, Бог приходить до свого народу і звіщає радісну новину найубогішим з-поміж убогих свого народу, пастушкам. Ті, які в щоденному житті через свою працю, своє покликання не мали можливості брати участь у гаморі міста, в гаморі щоденного життя. Цікавою також постава Марії, котра зберігає все в своєму серці. Вдивляє, можемо сказати, дивиться із захопленням у своє щоденне життя. Дивиться з захопленням у події Христового Різдва, події тих слів, які чує, в жести ті, які бачить. Тобто дивиться з великою увагою і зберігає в своєму серці. Господи Ісусе,
Дай нам простоту пастушків, щоб і ми могли з довірою приймати кожне Твоє слово, котре промовляєш до нас літургії. Дозволь нам з такою готовістю, як і вони, слуховуючись Твої слова, виконувати їх в щоденному житті. Але дай нам також серце Марії, щоб ми могли прийняти слово, зберігати його в нашому серці, роздумувати над ним і ним ділитися. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.